Доброго дня, шановне панство. Хочу висловити окремо подяку компанії Europe Service, в частності пані Христині, за співпрацю. Все дуже добре, дуже швидко підібрали мені вакансію. Буквально за півгодини мене вже согласували. Прямим рейсом зі Львова довезли до моєї локації. Роботою задоволений, роботою на підприємстві Автонеом. Це такий завод у Чехії по виробництву ковриків для автомобілів, таких брендів як BMW, Mercedes, Tesla та ще є декілька брендів. В принципі, робота таку, яка я бажав, доволі активна, спортивна. Не сказав би, що дуже складна, умови досить гарні, чистенький завод. Дуже чемні люди, багато українців, як і на керуючих посадах, так і взагалі, як колеги. Задоволений житлом, ось такий приємний домік. Це ніби як, ну, називається тут убутовня, ніби так гуртожиток-хостел. Дуже добра кімната, чистенький санвузол, добрий ремонт, повноцінна кухня, жити можна. Ще раз чемно дякую, низький уклін вам, ребята. До нових зустрічей. Всім гарного дня.